Небезпечно також для худих – високий холестерин. Ця тема викликає велику кількість суперечок, оскільки всі ми звикли бачити багато всяких реклам для тих людей, які є зожирінням, для того, щоб вони лікували серцево-судинну систему, для того, щоб вони ендокринну систему лікували, для того, щоб вони лікували свої нирки, печінку та й тому подібне. В чому є правда і де закопаний секрет? Чому холестерин також є небезпечний для нас з вами, худишок так званих, та? Дуже велика кількість психологічних факторів можуть впливати на те, що ми можемо мати холестерин високий, навіть коли ми худі. Не обов'язково нам бути жирними, товстими для того, щоб мати високий холестерин. Я зараз скажу вам на прикладі своєму клубі. До мене приходять учасники клубу з цілого світу, і вони приходять з відсотком жиру. Щоб ви розуміли, це невисокий відсоток жиру, приблизно 17-19 чоловіки, і жінки 22-24-25% приблизний показник. І в більшості з них, якщо не проблеми з цукром, то проблеми з холестерином, а саме з ліпідопротеїнами низької щільності. Ви скажете, в чому ж це парадокс, в чому секрет, в чому взагалі така ситуація може бути споріднена, да? З чим це зв'язано? В більшості випадків, як зараз говорять вчені, це те, що ми худі дозволяємо собі більше. Ми дозволяємо собі більше всяких смаколиків, більше шлакоїжі і думаємо, що тренування нам допоможуть скинути це. Да? Насправді це помилка, і тут ми будемо з вами зараз говорити, як її вирішити. Тут проблема ще, знаєте, в чому? Що система така працює до 23-25 років, коли ще організм бореться сам по собі, але коли вже все повністю навантажено, от ми любимо алкоголь, там нікотин і тому подібні всякі стимулятори наші, так? В тому числі кофеїн, шоколад і тому багато-багато інших, так? Ми отримуємо вже без супротиву тіла. Воно вже починає сприймати все дуже глибоко на себе. І ось тоді починаються проявлятися певні симптоми, скажімо так, проблеми. Що робити та коли варто починати діяти свідомо? Поговоримо про симптоми. Якщо у вас є частенько печія або дуже сильні гази, це перше. Друге, це смердючий кал, своєрідна газова кімната утворюється після того, як ми сходили в туалет. Все більше можуть наростати проблеми з походом в туалет. Це номер 3. Відчуваєте запаморочення при різкій зміні положення. Це номер 4. Також це стосується тих людей, які різко змінюють положення при тренуванні, наприклад. Також від стилю тренування, коли ви з кардіо переходите на анаеробний стиль, та силовий стиль тренінгу. Це теж може відбуватися. І номер 5, вісцеральний жир. Також аналізи крові, сечі, також аналізи загальні холестерину з ліпідопротеїнним профілем б'ють в горло. Тобто, деколи стає комком в горлі, і ви дивитесь, що аналізи взагалі не відповідають стандартам. Так? І це є, в принципі, один з показників, що ми відрізняємось по показниках від інших людей. Тому що загальні аналізи, їх норми створені, наприклад, беруть 1000 людей, і з них вибирають середній показник, і цей показник ми маємо дотримуватись. Якщо ми вилітаємо за нього, значить, щось, скоріш за все, не так працює в нашому організмі. А може бути ще недостаток вітамінів, мінералів. В тому випадку дуже велика кількість людей, наприклад, які слідкують за своїм здоров'ям, особливо це стосується вагітних, які там приймають велику кількість мінералів, вітамінів, так, для того, щоб забезпечити покоління наступне, ну і себе, звісно. Вони попадають під контроль і забезпечуються великою кількістю фолієвої кислоти, йоду, вони забезпечуються магнієм, калієм. Але ж це мають забезпечуватись всі люди, тому що велика кількість, наприклад, натрію, так, дуже велика кількість солі, натрій хлору в нашій їжі, але такого стимулятору, знаєте, балансатору, скажімо так, немає, на жаль. Тобто калію має бути приблизно там 4,5-6,5 грам. Це дуже велика доза, і щоб її отримати, треба з'їсти, наприклад, 15 бананів. Але це не буде реалістично, тому давайте шукати в продуктах без пігулок підтримку мінералами, вітамінами нашого організму. На першому етапі я рекомендую збільшити продукти харчування саме на 30%. Навіть якщо ви йдете на схуднення, нічого страшного, збільшуєте продукти, прораховуєте мінерали, вітаміни і починаєте піднімати мінеральний склад, тому що ви не знаєте, як працює ваш шлунок, як працює жовч, як взагалі йде засвоєння ваших вітамінів, тому що є дуже велике взаємопов'язання вітамін-мінерал, коли вони з'єднуються і працюють в засвоєнні разом. Дуже велика кількість. Тому, будь ласка, будьте свідомі, якщо ви побачили це відео, воно вам сподобалось, якщо воно накрилось таким легеньким прозрінням, якщо ви бачите, що воно може вам допомогти, поділіться з тими людьми, які теж шукають цю інформацію, яким буде цінно. Робіть добро, діліться. Давайте будемо робити світ добрішим. Слава Богу за все і рухаємося вперед. Дякуємо за те, що дивилися це відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі, що ви думаєте стосовно цього. Па-па! Воу-воу-воу! Не поспішайте!
Ще б трішки забув подарувати вам подарунок. Обов'язково в коментарях переходьте на сайт, в якому я розповідаю три великих стратегії для того, щоб змінити ваше тіло самостійно. В першому буде пункті чек-лист, в другому пункті це буде доступ до закритого вебінару, який пояснить чек-лист максимально детально. І третій це буде 15-й відеоурок закритого курсу, який розказує всю загальну інформацію про цей курс, як зробити своє тіло мрії самостійно. Підписуйтесь, заходьте, отримайте доступ. Зараз це безкоштовно.